Вітаю, друзі! Якщо ви бажаєте приготувати щось смачненьке і швиденько, ви натрапили саме на такий рецепт. Сьогодні ділюся з вами рецептом вершково-шоколадного тортика зі сметанковим кремом. Готується все дуже просто та швидко. Чому швидко? Тому що бісквіт випікаємо одним тоненьким коржем. І поки він холоне, ми підготуємо крем. Отож, розпочинаємо. Яйця розділяємо на білки та жовтки. Жовтки поки що відставляємо в сторону. До білків додаємо дрібку солі, ванільний цукор поєднуємо з цукром. Перемішуємо. Розпочинаємо спочатку збивати білки. Коли появиться перша пінка, додаємо половину цукру частинками. Збиваємо спочатку на середній швидкості, пізніше збільшуємо до максимальної. Все, ось такі стійкі вони мають бути. Не падають з вінчика, залишаються на своєму місці. Відставляємо в сторону і збиваємо жовтки. Цукор теж додаємо поступово. Збиваємо спочатку на невеличкій швидкості. Коли додасте весь цукор, швидкість збільшуємо до максимальної. Ось тепер подивіться, вони мають збільшитись вдвічі в своєму об'ємі і стати світло-жовтого кольору. Силіконовою лопаткою в декілька етапів поєднуємо білки з жовтками. Перемішуємо обережно знизу до верху, щоб білки не впали. Миску, в якій були білки, поки що відставляємо в сторону, не миємо її. І до яєчної маси додаємо просіяне борошно теж в декілька етапів. Орієнтовно в 3 етапи. Легенько перемішуємо. Готове тісто розділяємо на 2 частинки. Одну частинку відставляємо в сторону. До другої частинки додаємо молоко, трішки перемішаємо. Сюди ж додаємо какао, обов'язково його просіюємо. Перемішуємо легенько. Готове тісто розподіляємо по деку. Я його застелила силіконовим пергаментом. Беру 2 ложки, одна буде для шоколадного тіста, інша буде для вершкового. Розподіляти його можна за своїм смаком. Я беру ложку вершкового тіста, ложку шоколадного. І знову вершкове, шоколадне, вершкове, шоколадне. Вам як зручніше. Дерев'яною паличкою роблю візерунки.
Ставлю в розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Готовність перевіряємо зубочисткою. Вона має бути сухенька. Корж спечений, забираємо його з деко, щоб він швидше охолов. Поки корж холоне, підготуємо крем. У мисці я поєднала 2 сметани. Це домашня жирненька і магазина 20%. Якщо у вас є лише куплена з магазину, то рекомендую вам взяти ще згущувач для сметани. Всипаємо сюди ванільний цукор. Перемішуємо, чекаємо декілька хвилин, щоб він розчинився. Сметана настільки домашня густа, що аж важко перемішувати. Цукор вже розчинився. Ви подивіться, який крем з домашньої сметани. Навіть збивати не потрібно, він такий стійкий. Зараз додаємо до сметани згущене молоко, незбиране, і легенько перемішуємо все міксером. Збивати я не буду, так як вже я показала, який в мене крем, лише гарненько об'єднаю. Все, крем готовий. До речі, згущене молоко ви можете замінити цукром. Корж охолов, зараз я ножем порівняю всі його сторони, щоб він був рівненький. Лінійкою виміряю довжину та ширину і розділяю на 3 рівні частинки. Подивіться, який гарний та пухкий бісквіт у нас вийшов. Розділила на 3 рівні частинки. Тепер можна змащувати кремом. Під корж підкладаю папір, щоб не забруднити підложку. Змащуємо кремом. До речі, до сметанкового крему я люблю додавати тертий банан. Якщо ви теж полюбляєте, обов'язково приготуйте. Виходить дуже смачно та ароматно, але банани беріть, щоб були стиглі, жовті, не зелені. Змастили перший корж, викладаємо наступний. Бісквіт суперовий. Викладаємо третій корж. По бажанню його змащуємо або ж залишаємо без сметани, щоб був гарний ось такий візерунок. Я буду змащувати лише по краях. Візьму силіконову лопатку, щоб було зручніше. Обрізки від коржа я подрібнила в блендері і зараз посиплю ними край тортика. Обсипала всі сторони, тепер можна забирати папір. Ось такий гарненький і вже чистенький тортик у нас вийшов. Як бачите, готується все дуже швидко. Лишилося лише дочекатися, поки він трішечки просочиться. Можете його залишити на ніч або ж на 3-4 годинки. Нехай він постоїть, і тоді я вам покажу, який він вийшов у розрізі.
Я залишала тортик на ніч, дістала. Верх, як був м'ягесенький, такий і залишився. Він не присихає. А зараз покажу розріз. Краєчок відріжу. Ось, подивіться, який гарненький і дуже ніжний тортик у нас вийшов. Він просто суперовий. Рекомендую вам теж його приготувати. Виходить дуже смачно. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!